Про швидкоплинність краси квітучих букетів не щуток знає Галина Абрамюк. Вона – вчитель, тому від імені освітян закликає не витрачати гроші марно. Немає сенсу витрачати великі кошти на те, щоб проводити виставку квітів, яку споглядатимуть кілька годин, годинку-дві, і далі ці мертві квіти йдуть в нікуди. А коштують вони немало. Натомість волонтери пропонують більш корисний варіант – зекономлені гроші витрачати на армію. Чи своїми якимись послугами, чи коштами дуже-дуже необхідні нашим солдатам. Повірте, ми кожен день зараз останнім часом зустрічаємо тих, які повертаються з зони АТО. Ми багато з ними спілкуємося, і їм потрібна і допомога фізична, і матеріальна, і морально-духовна. А потенціал чернівецьких квіткарів направити на довготривале прикрашання чернівців. Набагато краще висадити в Чернівцях вздовж вулиць, де ростуть дерева, обабіч дерев, чорнобривці. Це наші з вами українські квіти, які квітнуть до пізніх морозів і прикрашають місто. І такий проєкт можна би було назвати «Чорнобриві Чернівці». Волонтери запрошують чернівчан робити маленькі, але впевнені кроки для перемоги разом. Запевняють, героєм може бути кожен. Юлія Здорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.